Для проведення критично важливих реформ український уряд має не більше, аніж 30 днів. Інакше втратить підтримку Заходу. Про це «Голосу Америки» розповів експерт американського аналітичного центру «Атлантична рада» Адріан Каратницький, який щойно повернувся з України. Експерт сказав «Голосу Америки», у приватних розмовах західні лідери кажуть, якщо зараз Україна проведе реформи, на неї чекає фінансова допомога на, без перебільшення, колосальному рівні. Детальніше розповість Олексій Кузьменко. У четвер нова рада створила потужну коаліцію та знову обрала за поданням президента прем'єром Арсенія Яценюка. Під стінами ради посол США Джефрі Пайет сказав Радіо Свобода, що головне завдання влади зараз – робити те, чого вимагають українці. Я вважаю, що головна справа цієї ради – робити реформи. Як я казав і раніше, найбільший ризик для України – це умови ведення бізнесу. І в українського народу надзвичайні очікування від цього парламенту пов'язані з його надіями на майбутнє. До уряду України ті ж вимоги. Екс-міністр закордонних справ Швеції Карл Більд сьогодні через Твіттер посилав вітання та рекомендації новому старому прем'єру України. Вітаю Яценюка з перепризначенням на посаду. Попереду величезна робота. Країні потрібен новий старт. Цей новий старт України починається з кількох протиріч між президентом та прем'єром, каже експерт Атлантичної ради Адріан Каратницький. Весь силовий блок Порошенко хоче собі. Яценюк не згодний, але хай там як, суперечності між Порошенком та Яценюком не такі, щоб паралізувати владу. Протиставлення президента і прем'єра не будуть на рівні протиставлення між, скажімо, Януковичем і Ющенком, чи між Ющенком і Тимошенко. Тут є двоє людей більш освічених. Причин домовитись і працювати на Україну у Порошенка та Яценюка більш ніж достатньо. До цього владу штовхають і українці, і Захід. Реформи та боротьба з корупцією легкими не будуть. Але, за словами Каратницького, у Брюсселі, Вашингтоні вже натякають. Якщо Україна піде на реформи, отримає додаткову серйозну допомогу. Неофіційно деякі люди навіть говорять про це, що через 5 чи 10 років дофінансування України може наближатись до рівня, котрий був потрібен, щоб спасти грецьку економіку. І виглядає, що західний світ принаймні думає в довготривалих категоріях, але при одній умовні, що Україна просувається в напрям реформів і що ці лобіювання спеціальних інтересів, спеціальні такі закулісові домовленості зникнуть з політичної сцени. Експерт зазначає, на руку Україні зараз грає навіть агресивність Путіна. Антипатія до Росії на Заході росте, як на дріжджах. Втім, якщо хтось з лідерів України розраховує, що Захід допомагатиме не за реформи, а лише зі співчуття, грубо помиляється. Працювати доведеться багато і швидко. Перший місяць цього нового уряду повинна бути швидка реалізація певних регуляцій, певних законотворчої, законодавчої дії. За цей час, каже експерт, потрібно щонайменше повернути державі контроль над Укрнафтою та вирівняти ціни на газ. Ну а почати треба з недопущення до складу нового уряду, особливо його економічного блоку, людей з сумнівним політичним минулим. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».